заспіваємо разом нашу Ніно! І... Сладких снах. Твоё имя на чужих губах. А твоя краса обжигала всем глаза. Всім миру, а особливо в наступному році. Ой, і є вже мир, є щастя. Дякую. Дякую, козак. Дай 5. Спасибо. Олег Винник на сцені X-Factor. Люблю, люблю всіх-всіх. X-Factor, дякую. Олег, таке враження, що я нікуди бачу, не йшов звідси. Що ви робите? Але поясніть мені, як я ви працюю. Це робите? Я працюю. Давай після X-Factor десь ми там у першого дні розійдемо всі. У мене ще буде робота сьогодні в студії, так що вистачить і для тебе. Дякую. Я не можу. Мені жінки казали, ось ці, які у фан-зоні. Чи кого ні, Винник поцілує? Це неправда, це неправда. Олеже, ну не йдіть від нас. Ну не йдіть від нас. Не вірте, ну хотіли ще з вами трошки поспілкуватися. Чи ви вже... Ніна, мені не все равно. Ви нарвнуйся до Олега Винника. И о чем твоя
кіно. Обожнюю вас. Розкажіть нам, будь ласка, які у вас плани на наступний рік? У нас же скоро новий рік. Плани на наступний рік? Так, ну, так, ми маємо зустріти новий рік. Буду зустрічати в Харкові на площі. І з нового року я йду в творчість, тому що дуже-дуже довго я працював, слава Богу, з людьми, для людей. Це мені дуже подобається. Але все-таки має бути час, щоб все-таки зробити нові пісні. І взимку буду працювати. Олеже, а ви сумуєте за «Х-фактором»? Бо «Х-фактор» за вами сумує. Сьогодні прийшов і дуже-дуже засумував, і таке враження, що я нікуди не йшов. І всі люди, яких я знав, яких я бачив, абсолютно всі однакові, з величезною силою, з величезною працею, з величезною повагою, любов'ю. І так мені відчутно було, що сильно-сильно хотіли мене тут бачити. І я прийшов, і слава Богу, дякую всім, що мене все-таки запросили і витягли з моєї графіки. Вас ще й Настя хотіла бачити, я навіть хотіла щось сказати. Сказати слово. Настю. А з Настю у нас окремі такі. Та я вже не можу, я тут кричу. Речі. Олег, ти не уявляєш, як ми за тобою з Андрієм сумуємо. Ти не уявляєш, як я рада кожен раз, коли ми зустрічаємося на якихось зйомках, тому що мені здається, все ж таки відсидіти два роки, знаєш? Відсидіти разом. Разом. За одною партою. Так, це точно. Це Олег, точно. Я єдиний, хто не скучав за тобою. Ну, тому що... чесно кажучи, я все розумію абсолютно. І це, навіть і, якби ви були на місці... Це серце, так. Це, я чесно тобі кажу, я не прикалуюсь, дійсно. Я знаю. І навіть ми говорили просто з Андрієм, що це така якась... якийсь спогад, знаєш, ну такий теплий-теплий. Так. Якось ми так прикипіли до тебе, і дуже сумно. Навзаєм. У мене до сих пір те, що від тебе до мене прикипіло, воно зі мною. Дякую. Все, що прикипіло від нас до Олега Винника. До речі, давайте всім побажаємо, щоб так прикипіло все один до одного, як у Насті до мене і як у мене до Насті. Дякую. Будьте щасливі. Дай Бог нам миру. Всією Україною ми вітаємо Олег Винник на «Х-факторі». Дякую. Теплоські вам.